Вишиванки за 150 гривень або 35 тисяч – така ціна на етносорочки в магазинах Дніпра. Від чого вони залежать, з'ясовувала наша Христина Темченко. Ми продовжуємо рубрику «Вишиванка в деталях» про фасон тканини та нитки для національного одягу. Дивіться далі. Довгий просторий балахон із широким декольте. Саме такою має бути традиційна вишиванка. На перший погляд – досить незграбний та необтесаний одяг. Етнографи пояснюють, раніше жінки носили його як спідню білизну під корсет або жупан. Сьогодні ж одягають як звичайну сорочку. Найперший крій – це крій називається перекид. Цей крій не має плечового шва. Тканину просто перекидають навпіл і вирізають посередині дірку. Потім вже пришивають рукави. Більш сучасний крій з уставками, коли рукави зшивають із двох частин на ліктях, а знизу – пишні вишиті манжети. Уставки пришивалися до станка, з'єднуючи передню половину і задню. Це все потім морщилося. І стягувалася. Замість виточок були ось такі складочки. Традиційно вишиванки робили з льону або конопель, кажуть майстрині. Із орнаментів найпопулярніші – квіткові візерунки, геометричні фігури та вирізування. Дуже великий рух у нас для підняття отого давнього архаїчних мотивів. Ми відходимо від хрестиків, від квіткових мотивів. Ми вже більше долучаємось до згадок того, що було раніше, 200-300 років тому. Наприклад, це полтавське вирізування. Ось це те, що ми маємо на рукаві. Колір нитки теж має значення. Синій – символ неба і води, за повір'ям захищає від хвороб. Червоний означає любов до людини, до Бога і життя. Чорна вишивка обіцяє власнику багатство і добробут. А також її одягали, коли носили траур. Червоне – то любов, а чорне – класичні вишиванки з подолом до колін і сучасні на кшталт коротких топів, вишиті рясним орнаментом та більш стримані. В інтернеті варіантів безліч. Стартова ціна – 150-200 гривень. Щоправда, замість натуральної тканини – полієстер, замість традиційної вишивки – наліпка. Від 400 до 1000 гривень – хлопкові сорочки зі справжньою вишивкою. Утім, не ручною, а машинною. Це переважно наші українські фабричні виробники. Тут ціна тут трошки дешевша, але якість так само гарна. Ручна робота коштує у два рази дорожче. Стартова ціна – 1000-1500 гривень. Усе залежить від орнаменту, його кількості та складності, а також ниток. Це може бути синтетика, може бути натуральний шовк або позолота. І головна складова вартості – це тканина. Звичайно, шовкова вишиванка буде дорожче коштувати. Якщо льон італійський, також вартість буде дорожча. Він має зовсім іншу якість, він шліфований, дуже красивий льон. Приміряти таку вишиванку вирішила і я. На мені зараз вишиванка ручної роботи вишита бісером з італійського шліфованого льону. Така буде коштувати 13 тисяч гривень. Ось така, наприклад, модель – це натуральний шовк. Вишивка називається «Зорі» і також шовковою ниточкою йде відшивка. Особливість цієї вишиванки – це те, що таку вишивку носили молоді дівчата і навіть весільні сукні так розшивалися. Найдорожчі сорочки у вінтажному стилі. Наприклад, ось ця дизайнерська сукня-вишиванка коштує 35 тисяч гривень. Є от платі з бісером теж в ексклюзиві. Воно смотриться як вінтажне, теж вишивка бісером, теж натуральний льон. Проте ціна, колір, фасон і стиль – не найголовніше, кажуть майстрині. Найцінніша сорочка зроблена з любов'ю та власноруч. Недарма наші пращури у вишиванці закодовували певні символи. І пов'язані вони навіть не з технікою орнаменту, а з думками. Про що думаєш, коли шиєш, те й носитимеш на собі. Христина Темченко, Євген Шпак. Деталі.